Вітаю, час новин на телеканалі АТР. 19 травня, 1177-й день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. У Бахчисарайський окупаційний суд повернув 5 протоколів до відділку поліції через нестачу ознак злочину. Вчора окупаційна поліція затримала в Бахчисараї водіїв 2 автівок, до яких були прикріплені прапори кримськотатарського народу. Пізніше підтримати затриманих приїхали ще 3 автомобіліста. Працівники поліції оформили протоколи про участь у несанкціонованому мітингу на всіх 5. Не в полной мере изложены все обстоятельства, необходимые для рассмотрения данных административных материалов в суде, а именно не расписан состав административного правонарушения, то есть объект, субъект, объективная сторона, субъективная сторона. Мы с такой квалификацией, конечно же, не согласны, считаем неправильной квалификацией. В настоящее время суд фактически косвенно, скажем так, соглашается с нашей позицией. Адвоката Еміля Курбедінова запросили на церемонію вручення міжнародної правозахисної премії. Раніше Курбедінов увійшов у список номінантів на премію Frontline Difference для правозахисників у небезпеці 2017. Організація презентувала ролик про Курбедінова, в якому розповідається про його правозахисну діяльність. Ця премія вручається, аби заохотити правозахисників, які ризикують власним життям, захищають права своїх спільнот. Нагородження лауреатів відбудеться 26 травня у Дубліні. Я занимаюсь защитой прав человека на территории Крыма, и так сложилось, что мои клиенты – это в основном люди, которые преследуются по политическим мотивам. Это журналисты, гражданские активисты и просто те, кто, по мнению России, высказывают свое мнение вразрез существующей риторики государственной власти Российской Федерации. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв і голова Меджлісу Рифат Чубаров разом з членами Меджлісу та урядовцями обговорили питання створення кримсько-татарської автономії. Що потрібно зробити, аби створити автономію і що вже роблять для її створення. Неодноразово проводили паралелі між депортацією 18 травня 1944 та сьогоденням в окупованому Криму. Обеспечить почву, которая позволяла бы быстрее принять вот этот закон о восстановлении прав крымско-татарского народа, как коренного народа Украины. И второе, обеспечить внесение изменений в 10 главу Конституции Украины, где говорится об автономной республике Крым. Наступний тиждень перше збирається робоча група. До цієї робочої групи запропоновані група експертів, це і члени Меджлісу кримськотатарського народу, і відомі такі правознавці. Мусульмани Києва помолилися за жертв геноциду кримсько-татарського народу. Після щоп'ятничної молитви відвідувачі Ісламського культурного центру Аль-Раїд провели поминальну молитву за загиблими у депортації кримських татар 1944 року. В ці дні в Україні у всіх мечетях вшановують пам'ять жертв геноциду, тобто жертв депортації кримсько-татарського народу. І саме в мечетях відбуваються молитви, дуа за людей, що загинули внаслідок цього страшного злочину, цієї страшної репресії, що була вчинена сталінським режимом. «Інна асхабаль джаннаті л'яума фі шугулін факігун акбар». La ilahe illallah vallahu akbar. 73 yıl evvelsi öz evlerinden çıkarılıp Ми молимося за тих, хто 73 роки тому був виселений зі своїх будинків і загинув в дорозі і місцях депортації. Ми молимося за них Всевишньому. Нехай вони будуть в раю. В каждой ситуации мусульманин, верующий человек, должен помнить, что самое сильное оружие в его руках – это молитва, обращенная непосредственно к Всевышнему. И в каждой ситуации мы должны обращаться с мольбой к Нему, чтобы Он был помощником для нас, и также, чтобы Он смилостивился над всеми нашими предшественниками, то есть нашими бабушками, дедушками, которые уже покинули этот мир. И поэтому мы собрались для того, чтобы помолиться Богу.
Мои бабушка и дедушка, они были депортированы с Крыма в 1944 году, 18 мая. Я, будучи крымским татарином, уважаю свою историю, уважаю своих предков, уважаю свою религию. Пришел почтить память жертв депортации. Прочитали вместе с джематом дуа. Амінь. Кабул булсан. Цієї неділі світ відзначає День пам'яті жертв ВІЛ-СНІДу. Жалобний захід під назвою «Незабуті» відбувся у Києві. Благодійна організація людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, «Стоп Лайф» та «Анти-СНІД» встановила у Києві металеву інсталяцію та запустили флешмоб. Детальніше у нашому сюжеті. 19-річна Яна ВІЛ-інфікована з народження. Про це вона дізналась у 10 років. Сьогодні дівчина прийшла на акцію, аби заявити – ВІЛ – не вирок. И мы должны максимально и говорить каждому человеку, что если тебя нашли ВИЧ, ты можешь лечиться, лучше сдай тест, получи препараты и живи обычной жизнью. Это лучший совет, который можно вообще пожелать там человеку. Акція «Незабутні», присвячена Дню пам'яті людей, що померли від ВІЛ-СНІДу, відбулася біля Київського меморіалу «Червона стрічка». Там кияни встановили металеві інсталяції у вигляді людських силуетів, що символізують тих, хто пішов з життя через ВІЛ-СНІД. Но и в Украине это тоже часть всемирного движения, когда мы собираем всех участников процесса остановки эпидемии СПИДа, чтобы вспомнить тех, кого мы потеряли. Сегодня мы развезем эти силуэты в метро, троллейбусы, маршрутки. Мы хотим, чтобы эти люди побыли рядом с другими людьми, как символ памяти того, що ми потеряли. Особисто для мене це не просто там звичайний день, а в цей день ми згадуємо тих людей, яких ми втратили дійсно від цієї, скажімо так, хвороби, яка на сьогоднішній день вже не є там страшною чи смертельною. Крім того, київські організації, що борються проти епідемії ВІЛ-СНІДу, запустили флешмоб у соціальних мережах. Усі охочі можуть взяти участь у ньому. Все, що необхідно, потрібно поставити хештег «Незабутні» та AIDS Memorial Day 2017 під історію про ВІЛ-інфіковану людину. Діана Матвіїв, Катерина Буцхрікідзе, Заман, АТР. А за даними Міністерства охорони здоров'я, станом на 1 квітня 2017-го в Україні зареєстровані понад 300 тисяч ВІЛ-інфікованих. Організатори акції кажуть, що ще більше українців не знають про те, що вони інфіковані. Тому організатори закликають регулярно проходити скринінгові тести на ВІЛ під час планових медобстежень. Продовжуємо тему останніх запроваджених санкцій проти Росії. Цього тижня бухгалтерську програму 1С, якою користуються понад 300 тисяч підприємств в Україні, заборонили. Ця російська компанія та її дочірні підприємства в Україні потрапили під економічні санкції. Так само, як Mail.ru, ВКонтакті, Однокласники, Яндекс та інші. Рахунки компаній, що займаються продажем 1С в Україні, вже заморожені. Проте продавці російського софту заспокоюють, 1С має майбутнє в Україні. У ситуації розбиралася Світлана Паламарчук. Компанія Skyline Software продає бухгалтерську програму 1С в Україні. Власник компанії каже, що не бачить підстав для внесення 1С до санкційного списку. Представники компанії запевняють, програма 1С працездатна, технічна підтримка працює. Поки ми знайдемо виходи з цієї ситуації, ми будемо працювати все одно в штатному режимі. І лінія підтримки, і розробники по розробці нових релізів. І, відповідно, наша мережа 1С франчайзі, яка буде нормально працювати з нашими ліцензійними користувачами. Тобто ви далі працюєте, люди ходять на роботу і все далі так само? Ходять. Ну, ми як знали, ми їм там зарплати на декілька місяців вперед заплатили, щоб вони спокійно себе почували. Фірма 1С спеціалізується на розробці, розповсюдженні та підтримці комп'ютерних програм ділового та домашнього призначення. З розробок 1С найбільш відомі програми системи 1С підприємства. Її використовує Вікторія. Вона працює бухгалтером у декількох підприємствах. Я использую 1С, причем очень давно, уже, наверное, почти лет 20. Журнальчик, договора. Вот договора тут сложены. Все равно, что в папочке, только они сложены в электронном виде. Важкого ничего нема. То есть я ничего вообще важкого не вижу. Зарплата, то есть все документы, они здесь все сложены. Мне пришло на электронную почту письмо, что ссылкой на пункты, что 1С продолжает работать, то есть не волнуйтесь, все нормально. Надо перейти, перейдем. Совсем не обязательно работать на продуктах российского производства.
Не всі компанії готові переходити на альтернативне програмне забезпечення. За словами HR-менеджера Людмили, це витрати часу, грошей та робочих ресурсів. Працюємо в програмі 1С, проводимо оцінку персоналу, вводимо облікові записи, також вводимо всі рахунки і оплати через цю програму. Ми будемо далі користуватись. Насправді, без цієї програми ми не можемо. Ми цією програмою не можемо не користуватись, тому що в нас повністю всі звіти, повністю вся бухгалтерія, всі процеси, всі на цій програмі. Тобто це незамінна програма в діяльності нашої компанії. Попри вже діючий указ президента про введення економічних санкцій, усім ліцензійним користувачам 1С прийшли листи. Програма надалі працюватиме та забезпечуватиме технічну підтримку своїм клієнтам. Світлана Паламарчук, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Теракт чи нещасний випадок. Внаслідок наїзду автівки у натовп на Нью-Йоркському Таймс-сквері загинула 18-річна дівчина. 22 людини зазнали поранень. 4 перебувають у критичному стані. За кермом сидів 26-річний Річард Рохас, ветеран військово-морських сил, якого затримали на місці. Під час арешту він просив застрелити його. Рохасу висунули офіційні обвинувачення в убивстві та замаху на життя людей. Версію теракту поліція відкинула, адже чоловік зізнався, що був у стані наркотичного сп'яніння. Життя нью-йоркців триває у звичному руслі. Богу дякувати, наразі немає жодних ознак того, що це міг бути теракт. Він їхав просто на людей, стояв крик, дехто відскочив у бік, хтось опинився на машині. Я зміг відскочити в останній момент. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» Кримсько-Татарської з Шевкетом Наматулаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Сергій Щербина та Христина Бондаренко говоритимуть про те, чи запрацює наповну НАБУ та НАЗК. Будьте з АТР. На все добре.